Вулиця Яблунь, Яблунська, що стала синонімом жорстокості. Це сталося тут, на Яблунській 144, неприваблива офісна будівля. Це злочин, який визначив нову епоху жорстокості в Європі. Це історія сімей, зруйнованих війною. Цим людям була вготована смерть, але ті, хто вижив, розповіли, що сталося. Це почалося у перші дні війни, коли чоловіки на вулиці Яблунській вступили до територіальної оборони. Це були батьки, сини, брати, сусіди. До них приєднався Анатолій Приходько, щоб захистити свій дім і сім'ю. Я просто почала його тепло вдягати. На той час я зрозуміла, що я його не зупиню. Він прийняв рішення і настільки впевнено сказав, що це я роблю для тебе, для донечок. На початку березня росіяни почали прочісувати Бучу в пошуках членів територіальної оборони. Тут, на Яблунській, 31, переховувався Анатолій та ще 8 чоловіків. Наступного ранку росіяни оточили схованку. 4 березня о 10 годині ранку він мені прислав повідомлення «Поки сидимо». Це було останнє повідомлення. Після того на всі повідомлення, які я йому писала, відповіді не було. На дзвінки він також не відповідав. Ось що сталося далі. Камера відеоспостереження зафіксувала момент після захоплення чоловіків. На цьому відео, отриманому BBC, видно, що їх ведуть до Яблунської 144, де були розквартировані росіяни. Наступні моменти сусід знімав через своє вікно. Видно, як чоловіків вишукували перед стіною. Люся Москаленко була свідком цього і чула слова російського офіцера. Він сказав нам: не дивіться на тих людей, які лежать на землі. Це вони не люди. Це абсолютний бруд. Бруд. Вони не люди. Це звірі. Завдяки свідченню цієї людини ми знаємо, що сталося далі. Батькові 4 дітей Івану Скибі вдалося вижити. Вот. Потім вони почали розмовляти між собою, що з нами робити. Ну, тобто, був розговор такий, що робити, а що з ними робити будемо. Второй говорить: "Та прикончи їх, тільки виведи, щоб тут не валялись". Чоловіків завели за ріг у тихе подвір'я. Ми поняли, що на розстріл нас ведуть, і просто один з одним попрощались, і все. Потім почалася стрілянина. Цілили у Івана, але куля лише зачепила його, завдавши незначного поранення. Він прикинувся мертвим. Я лежав, не дишав, бо було холодно на вулиці, пара з рта йшла. І не дишав, не шевелився, і в той же час ждав вистрілу в себе. Оце саме таке було. Бо я був при свідомості, я все чув їхні розмови, там, що вони анекдоти розказували друг другу. Там, ну, тобто весело їм було. Їм було весело. Іван лежав серед мертвих, поки російські солдати врешті не пішли. Він проліз через паркан і втік. Але пам'ять про мертвих живе в серцях, як у нього, так і у родин загиблих. Щодня Ольга Приходько несе на могилу чоловіка квіти та 2 чашки кави. Одну для себе, іншу для нього. Менша донечка завжди говорить, що тато рядом, папа все бачить, папа все чує, а старша, відволікається, як дитина, грається, все, але саме болюче це дивитися, як вона ходить до нього на кладбище, обнімає хрест і плаче.
саме страшне. Do you talk to Ви з ним досі говорите? Yourself? Так, звичайно. Завжди. Коли ніхто не чує, завжди говорю. Сім'ї будуть завжди пам'ятати загиблих. Так само, як і наступні покоління українців будуть пам'ятати ці воєнні злочини.